Не втрачаючи керованості, змінити якість правоохоронної системи. Про це міністр Арсен Аваков наголосив під час робочого візиту на Львівщину, де ознайомився з результатами експерименту на базі Самбірського міськвідділу міліції. Реформа внутрішніх справ – це не проста ситуація, в якій махнув паличкою і все помінялось. Це серйозна, длительна робота по зміні старої постсовєтської системи, в якій мало хто вірить, яка мало ефективно працює в нову ситуацію. Главный тезис наших изменений очень понятен. Не теряя управляемости, изменить качество. За словами очільника МВС, подібний експеримент зараз триває і у Хмельницькому. А у столиці вже є перші результати роботи нової поліції. Про успішність змін і зростання довіри до правоохоронної системи, зокрема, свідчить і кількість звернень до правоохоронців, яка зросла в рази. Везде різне кількість часу, але везде ми бачимо одну дуже ясну річ. В Києві кількість звернень людей і дзвінків по телефонам 102. Как только вышла патрульная полиция на улицу, увеличилась в 4 раза, в Хмельницком в 5, в Самборе в 1,5. Это говорит о том, что люди верят, что можно чего-то добиться. Своїми враженнями щодо реформи міліції поділилася і перший заступник міністра внутрішніх справ України Екатерина Згуладзе. Нас радує те, що перші позитивні результати дали апетит к дальнейшим реформам, и не только на центральном уровне, на всех областных уровнях. Синхронность законотворчества, имплементации на практике и продолжение этого на местах – вот это реальная реформа. У свою чергу народний депутат України Мустафа Найєм відзначив, що успіх реформи залежить від підтримки українців. Якщо ми не будемо сприймати цих людей як своїх поліцейських, як людей, які працюють на нас, цей проект рано чи пізно закінчиться. Якщо ми їм не допоможемо, якщо ми не будемо їм довіряти, і якщо ми не будемо вважати їх своїми, в них опустяться руки. Вже за 3 місяці міліція має повністю перекваліфікуватися у нову поліцію і забути про старі зразки роботи пострадянської системи. Ми хочемо говорити про те, щоб поліція превратилась в сервісний інститут. Нікого не треба обманувати, це не короткий путь, це довга і серйозна робота. 172 тисячі співробітників міліції зараз. І потрібно робити 150 тисяч співробітників поліції нових з совершенно новим качеством. Арсен Аваков також запевнив, що звання нового поліцейського отримують лише найкращі, які пройдуть атестацію та конкурсний відбір. Думав муляж, а виявилася військова граната. Таким відчайдухом виявився 34-річний франківець. Бойову силу своєї знахідки чоловік вирішив перевірити у компанії після того, як добряче випив оковитої. Почали йому робити зауваження, він пояснив, що це є муляж, що це іграшка і тому подібне. І зі слів оцих людей, які були разом з ними, зірвав, ну, так скажем, чеку, кольцо і кинув собі під диван, на якому він лежав. Що якби десь пом'якшило ті тілесні ушкодження від того вибуху, тому що десь диван сприйняв цей удар, ну, хвилю тої осколки на себе. Внаслідок вибуху гранати тілесні ушкодження отримав господар вибухового пристрою та 27-річна дівчина. Наразі вони перебувають у міській лікарні під наглядом медиків. Кримінальне провадження відкрите зараз по 263-й частині. Перший – це є незаконне поводження зі зброї. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини вибуху, а також походження гранати. І як небезпечна іграшка потрапила в руки до звичайного громадянина. На конях і диверсантів ловити легше. На кордоні Дніпропетровської області охорону залізничної колії здійснюють кінні патрулі. Нині до роботи приступили 6 додаткових загонів. В задачі зводного отряду входить патрулювання участків, недопущення нарушення общественного порядку, недопущення повреждення участків железної дороги, недопущення хищення на даних участках. Дані мероприятия дозволять обеспечити нормальну життєдіяльність на участках железної дороги. За робочу зміну кінні патрулі проходять понад 20 кілометрів вздовж залізничної колії. Обстежують мости, переправи та прилеглу територію. А це ще до 40 кілометрів. Особливе увагу звертаємо на міста, які найбільше можна повредити железної дороги. Це мости, переправи, на предмет взрывчатых веществ. В данный момент за время прохождения службы никаких происшествий не было. Я надеюсь, не будет. Згодом для охорони порядку на кордонах області до кінних патрулів планують залучити і підрозділи Нацгвардії.